Добрий день, ми вас давно чекали, заходьте, будь ласка. Це моя дружина Світлана, син Богдан, донька Ульяна, племінниця-похресниця Діана. Зараз Анатолій Береславський з родиною, котом та шиншилою мешкає у друзів. Про те, як вони ховалися від обстрілів у підвалі Попаснянської школи, чоловік згадує щодня. Не було ні світла, ні газу, ні води. І жити 25 днів в повній темряві, при свічках, без заряженими телефонами, без повної інформації. Ти виходиш на вулицю, тільки там приготувати їжу, збігати по воду, постійно обстріли, прибігти подивитися, що з твоєю квартирою. Такий вигляд школа мала, коли її обстріляли російські війська. Донька Анатолія, Уляна, розповідає, часто плакала і просила батька вивезти їх з Попасної. Страшно було, звісно, коли слышали взриви, навіть якщо це було далеко, все одно було страшно. І думала, як би поскорее уїхати, як би це все швидше закінчилось. На 26-й день родина виїхала з рідного міста двома автівками. Чоловік показує двері машини, на яких залишився слід обстрілів. Коли ти тікаєш від обстрілів, то ти не зважаєш на що, ти давиш на газ і вперед. Їхали ми сюди 3 дні. Зараз Анатолій продовжує дистанційно проводити уроки фізкультури. Я радий вас всіх вітати, тому починаємо, як завжди, ми із невеличкої розминки. Поставили руки на пояс і виконуємо ходьба на місці із нахилем голови вперед-назад, ліво-право. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Справи повторюється його донька з племінницею, адже вони також учениці Анатолія. Дуже важливо на сьогодні проводити онлайн-уроки для дітей, які знаходяться поза межами своїх домівок, які не мають можливості повноцінно займатися. Але ми повинні щось робити для того, щоб діти відчували, що про них пам'ятають, що про них турбуються. Анатолій Береславський розповідає, війна дала йому та його родині декілька уроків. Війна нас навчила цінити життя, цінити родинні стосунки. Дякуємо Збройним силам, дякуємо волонтерам, дякуємо всім, хто бореться за нашу свободу і незалежність. Слава Україні! Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.